Доброго дня! Мене звати Ганна Олегівна, я майстер виробничого навчання. Сьогодні завдяки нашим учням ми дізнаємось багато цікавого про професію слюсар-ремонтник. Тож давайте послухаємо разом. Слюсар – це робітник, який складає, регулює та ремонтує машини та механізми. Професія виникла, коли людство почало винаходити машини та механізми. Перше про слюсарну справу згадується у 1463 році у Віденському архіві, а у 1545 році у Німеччині було збудовано перший слюсарний цех. Слюсар-ремонтник – це робітник, що обслуговує техніку на виробництві та побуті, усуває несправності. Працює за графіком роботи підприємства з установленою обідньою перервою, має можливість користуватися соціальним пакетом. Може працювати в Україні та за її межами на всіх напрямках промисловості. До перспектив професійного розвитку і кар'єри слюсара-ремонтника відносяться підвищення розряду, заробітної плати і складності виконання робіт. Саме в нашому навчальному закладі можливо отримати професію слюсар-ремонтник, оплачувану практику та працевлаштування. Наші майстри виробничого навчання та викладачі нададуть необхідні знання, адже є професіоналами своєї справи. Тож не вагайся, ми запрошуємо тебе до нашого навчального закладу.